На телеканалі НДК інформаційний підсумок четверга, 25 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Оперативно і майже без виступів у ратуші відбулося засідання сесії Коломийської міської ради. Районний бюджет та соціально-економічний і культурний розвиток району за перше півріччя. Ці два питання обговорювали на засіданні колегії Коломийської районної державної адміністрації. Фінансової допомоги потребує двоє мешканців Коломиї та Воскресінців. Про це та інше детальніше у випуску. У Верховній Раді України 9-го скликання інтереси виборців Прикарпаття представлятимуть 11 народних депутатів. Із них 9 – це представники партії «Слуга народу». За партійним списком до парламенту потрапили 4 прикарпатців – усі від «Слуги народу». У прохідних частинах списків інших партій мешканців Франківщини не виявилося. На 7 мажоритарних округах області також найбільше переможців від «Слуги народу». Вони взяли 5 мандатів. Висуванці «Слуги» програли лише у Івано-Франківському та Коломийському округах. Оперативно і майже без виступів у ратуші відбулося засідання сесії Коломийської міської ради. Обранці приймали рішення, швидко ознайомившись із їхніми проектами напередодні. Тому озвучені були лише їхні назви. Оскільки питань у депутатів не виникало, тому доповідачі навіть не підходили до мікрофону. Засідання сесії Коломийської міської ради традиційно розпочинають виконанням гімну та молитвою. Далі знімають з порядку денного 3 питання, натомість вносять 7 додаткових загальних та 17 земельних питань. Роблять це, бо у серпні місцеві обранці збиратися на сесію не будуть, ідуть у відпустку. Після затвердження порядку денного депутати озвучують заяви і звернення. Говорили про небезпеку та необхідність знищення борщівника, встановлення спортивних майданчиків, потребу пішого патрулювання поліцейськими коломийських вулиць у нічний час. Далі депутати затвердили план роботи Коломийської міської ради на друге півріччя 2019 року, прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Коломиї», затвердили положення про архівний відділ у новій редакції, програму функціонування пожежних дружин, про виконання соціальних програм, надання соціальних послуг населенню Коломиї, затвердили фінансовий план Центру первинної медико-санітарної допомоги, погодили розроблення детального плану територій, які приєдналися до Коломиї, уточнювали міський бюджет на 2019 рік зі змінами. Щоправда, депутати за рішення позитивно проголосували лише з другої спроби. У бюджету розвитку у нас є капітальний ремонт горища у приміщенні проспекту вулиці Грушевського, треба додати горища вежі. І друге питання – це реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Соборна. Сума 579-115 міняється на вулицю Козакевича. Ті самі суми реконструкції. Тепер зміни щодо футболу з програмою «Земельна реформа» на футбол. Хто за дане рішення всі голову зі змінами гарних витримків? Ого! Що? Зараз знову не проголосують. За що ми голосуємо? За змінами, які я внесла. Проєкт рішення, який у вас на руках, плюс зміни, які я внесла. Дві зміни. Обговорили на сесії передачу у спільну власність приміщення Коломийського онкологічного диспансеру. Рішення порядку денного не прийняли. Онкологічний диспансер, як такий, без наявності КТ для онкології, не може існувати взагалі в державі. Яку загрозу ми бачимо в передачі цього майна? Зрозуміло. Вони не існують, а майно знову область продасть. Або ще краще передасть район, як передали центральну районну лікарню. Без нашої згоди. Я особисто утримуюсь, вирішені питання, хай держава роз'яснить, що буде далі. А просто віддати громади майно, щоб на наступний рік область продала, вони не дуже мене особисто коломіяна на неї. Ми кожен раз, кожен рік отримуємо додаткові навантаження держави. То не категоричні плани, то сплачуємо енергоносії, а потім нас мешканці питають, що ми не робимо дороги. А ми не робимо дороги, бо ми постійно виконуємо державні повноваження, які нам нав'язує держава. Бюджетним кодексом ця стаття вже є.
Таке ж рішення не прийняли щодо фтизіопульмонологічного та дерматовенерологічного диспансерів інфекційної лікарні. Депутати внесли зміни до програми щодо удосконалення структури Збройних сил України на базі нашої частини і перейшли до розгляду земельних питань. Районний бюджет та соціально-економічний і культурний розвиток району за перше півріччя. Ці два питання обговорювали на засіданні колегії Коломийської районної державної адміністрації. Про бюджет традиційно доповідала начальник фінансового управління Ганна Кравчук, а щодо програми розвитку – начальник управління економіки Ольга Гранда. На початку засідання голова райдержадміністрації Любомир Глушков привітав присутніх із завершенням виборів. Вважає, що відсутність судових процесів та скарг свідчить про добру підготовку і якісну роботу усіх причетних до процесу. Ми подолали ще один рубіж демократії. Відбулися вибори до Верховної Ради. Хочу сказати, що мені приємно, що на Коломийщині вибори пройшли спокійно, без значних порушень, які могли би вплинути на результат виборів. Основне завдання, яке стояло перед владою району, це те, щоб вибори відбулися, щоб кожен, хто хотів, міг прийняти участь, проголосувати, і щоб результат був не спотворений, а дійсно відображав волю нашого народу. Я вважаю, що так нам і вдалося на Коломийщині це зробити. Також голова подякував за роботу членам колегії та повідомив, що це засідання завершальне у цій каденції. Нагадав, що до нових призначень усі ще мають виконувати свої обов'язки. Після обрання і представлення нам нового голови обласної державної адміністрації, закінчення повноважень президента Порошенка, всі голови районних державних адміністрацій складають у відповідності до вимог чинного законодавства свої повноваження. І відповідно до обрання нового голови районної державної адміністрації буде виконувати свої обов'язки. Не дивлячись на те, що відбуваються зміни, ви знаєте, що кожен з вас має відповідально залишатись на своїй посаді. Я звертаюся перш за все до керівників наших служб, відділів районної державної адміністрації, тому що життя продовжується. Попереду у нас осінній зимовий період. У нас є багато проблемних питань, які нам необхідно з вами вирішити. Чи будуть вибори місцеві, ми ще точно не знаємо, але, як сказав президент, нам треба не розслаблятися, готуватися до цих виборів. Тому, шановні голови, мобілізуватися, особливо той, хто бажає далі рухатися, і треба працювати. Попереду, ви знаєте, що у нас формується ще 3 об'єднані територіальні громади. Це Корницька об'єднана територіальна громада, Підгайчаківська об'єднана територіальна громада, фактично на завершальному етапі вже Гвіздецька об'єднана територіальна громада. У нас залишається фактично Отинійщина, яка практично готова. Я думаю, що вони в будь-який час, як тільки буде їхня воля, будуть готові до виборів. Таким чином, Коломийський район в цілому підходить до завершення, як така адміністративно-територіальна одиниця в плані. І, відповідно, всі повноваження нам доведеться передати на місця. У зв'язку з такими змінами тепер постає питання про передачу центральної лікарні містові, а геріатричного будинку в Ковалівці на обласний бюджет. Ми не зможемо, скажімо, надалі утримувати її, і тому постане питання, я так думаю, про передачу її Коломийській міській об'єднаній територіальній громаді. У нас є проблемне питання, пов'язане з стаціонарним відділенням у Ковалівці. Ви це знаєте, так само, де пацієнти, наші старші люди, вони також там проживають. І я думаю, що фінансовий ресурс не дасть можливості нам фінансувати цю установу з 1 січня, тому буде розглядатися звернення до обласної ради, обласної адміністрації про передачу цієї установи на баланс обласного бюджету, для того, щоб можна було би забезпечити нормальне проживання там пацієнтів. А ще Любомир Глушков поінформував присутніх про стан справ у різних сферах життєдіяльності. Нагадав, що 26 липня виповнюється 4,5 роки від часу призначення його на посаду голови адміністрації. За цей час зробили багато. Відкрили 5 садочків, у школах успішно реалізовується проект нової української школи, тільки цього навчального року придбали 67 комп'ютерів, 15 навчальних кабінетів з хімії, біології, фізики, географії, мають 8 шкільних автобусів, започатковані премії голів для талановитих дітей. Також згадав про напрацювання у медичній галузі, зокрема, відремонтовані відділення Коломийської центральної районної лікарні, пологового будинку, дитячої лікарні, придбано медичне обладнання. Також поділився планами голова щодо подальшого розвитку району, а саме що стосується запланованого ремонту доріг. Дороги, дороги і дороги. Згадую 2015 рік,
перекриття доріг. Мені здається, не тільки в районі, але й по всій області, по всій Україні, бо люди хотіли, щоб за один рік зробити всі дороги. Ми чесно говорили, що це неможливо. Якщо 30-40 років дороги капітально не ремонтувалися, то зробити їх за один рік практично неможливо. Тому треба бути чесною і відповідально і говорити цю правду нашим людям. На колегії доповідала начальник фінансового управління райдержадміністрації Ганна Кравчук, а про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за перше півріччя говорила начальник управління економіки Ольга Гранда. Згідно з результатами колегії, прийнято відповідні рішення. Коломиянка Галина Мругала просить допомоги у небайдужих. Жінці терміново потрібні кошти, аби відвести на реабілітацію свою 30-річну онучку, яка вже 28 років прикута до ліжка. Номер банківської картки впродовж сюжету будете бачити на екрані. Людуся, Люда! Судорога її ловить. Людонечка! 30-річна Людмила захворіла менінгітом у 2 роки. До цього вона була абсолютно здоровим дитям. З наслідками недуги Людмила та її бабуся Галина Мругала борються уже 28 років. Людочка, ти мене чуєш, Люд? Люда, чуєш мене? Залишкові явища перенесено гнійного менінгоенцефаліту. Ній ротом, як іде, вона давиться. То є жах один. Батьків у Людмили немає. Мами нема взагалі, мама не знаю де, а тато помер. Немає вона нікого. Пані Галині 75, каже, і сама вже геть не здужує. Щомісяця на ліки для онуки та для себе витрачає понад 2000 гривень, а доходів має лише 2,5. Цього продовжує пенсіонерка, не вистачає навіть на найнеобхідніше. Каже, Людмилі терміново потрібно до стоматолога, але от навіть відвести її туди проблема, адже необхідна стороння допомога. Так само складно жінці щодня звозити Людмилу на вулицю, тому просить відгукнутися небайдужих, які б готові були допомогти транспортувати дівчину на свіже повітря. Ну, нема нікого. І все, скільки я всюди прошу, кажу, люди, та же я не хочу задурно. Пані Галина за цей час разом з онучкою вже 12 разів їздили на реабілітацію за кошти небайдужих. Зараз Людмилі знову необхідне таке лікування, але грошей, а це 53 тисячі гривень, у бабусі немає. Її треба обов'язково повезти. Номер картки Приватбанку Галини Мругали 51 68 75 73 80 10 07 45. Михайлик Клапчук із Воскресінців потребує допомоги усіх небайдужих. У хлопця лімфома Беркіта 4-та стадія з ураженням кісткового мозку, гепатит Б і С. Михайлик потребує термінового обстеження у Стамбулі. На це потрібні великі кошти. Наразі фінансова сторона родини критична. Таких коштів не мають, тому бабуся Михайлика знову звернулася до нас за допомогою. Бабуся Михайлика, пані Ольга, звертається до глядачів НТК за допомогою вже не вперше. У дитини лімфома Беркіта 4-та стадія з ураженням кісткового мозку, гепатити Б і С. Народився з вродженою вадою серця. Лікували все лише не серце, аж у 2012 році, 5 січня, дали йому групу по серцю, а 16 січня він вже був у Франківську у реанімації, лімфома Беркіта, 4-та стадія. Перебув дуже багато, перебув хімії, маптери капали, лікували. Бог добрий, Бог і добрі люди. І дитина живе і лікується вже 8-й рік. Раніше хлопчика лікували у багатьох країнах світу, але, як виявилось, цього недостатньо. За словами бабусі, Михайликові потрібна пересадка печінки. Але багато лікарів, зокрема з інших країн, не роблять схожих операцій, оскільки у хлопця слабкий імунітет. Але надія з'явилась. На прохання родини відгукнулись лікарі із Стамбулу. Вони готові оглянути Михайлика, проте в родині складна фінансова ситуація. Вони не можуть повністю оплатити поїздку, тому просять про допомогу всіх небайдужих людей. На поїздку до Туреччини потрібно майже 12 тисяч доларів. Звернулися у Туреччину, у Стамбул. Звідти нам прийшло приблизне обстеження, бо там то так і пише, що приїжджає лікар з університету Коч, з американського лікарні, звідти з госпіталя. І він би обслідував Михайлика, то це приблизно коштує 11 705 доларів.
Номер картки Приватбанку 51-68-75-73-24-01-01-66. На ім'я Клапчук Світлани Степанівни. Дякуємо Богу, дякуємо всім, усім, усім. І най буде воля Господня. І головне, мир в Україні. «Екодей» – екологічний фестиваль під такою назвою відбудеться у парку імені Кирила Трильовського у Коломиї. Захід має на меті популяризацію екодружньої взаємодії із довкіллям. У програмі майстер-класи із миловаріння та пошиття екоторбинок. Мотиваційні історії від екоактивістів, перегляд фільму на екологічну тематику. А також вперше у Коломиї лекція про нуль відходів – стиль життя, що пропагує мінімізацію використання одноразового пластику та його заміну на багаторазову альтернативу. Вхід вільний. Парк Трильовського, 27 липня, початок о 17-й годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сайво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.